9 година ранку, а в салоні у Михайла Медведєва вже перша клієнтка. Жінка прийшла на мелірування волосся. Михайло замішує фарбу і починає працювати. Світлана Молотовська – постійна клієнтка Михайла Медведєва. Розповідає, за послугами звертається уся родина. Майстер-перукар, мені здається, це як лікар, до якого можна прийти, з яким можна поспілкуватися, який тебе знає, який знає, чого ти хочеш, навіть з твого погляду просто. Ходить мама, ходжу я, ходить моя сестра, ходять мої діти, ходять мої племінниці. Тому це вже три покоління, яке обслуговується в Михайла. Перукар має особливе бачення в роботі, додає Світлана Молотовська. Мені здається, це найкращий перукар, це чоловік. Напевно, чоловік дивиться на жінку по-іншому. Він її бачить зовсім по-іншому, тому що жінка жінку бачить по-своєму, а чоловік все-таки він дивиться на жінку по-іншому. Я не міняла майстра, ми пробували змінити, але ні. В професії Михайло Медведєв вже 30 років, але, каже, зовсім не думав братися за ножиці. Желання не було бути парикмахером. Бажання не було бути перукарем. Вчився на токаря, потім закінчив торговий технікум. Після армії попрацював 2-3 роки в торгівлі і якось захотілося щось зробити своїми руками. Знайти якусь творчу роботу і пішов вчитися на перукаря. Брали учнем на крісло, тобто у майстра. Півроку вчився, потім складав іспити і тобі давали професію. До відкриття власного салону, додає, поподорожував. Починав я з самого маленького, пішов на дитячого майстра. Розпочинав я з самого маленького. Пішов на дитячого майстра, потім пішов на жіночого майстра, поїхав у Прибалтику. На той період це був десь 1986 рік. Зовсім був інший. Західний рівень багато взяв звідти. В нас в салоні обслуговувалися знаменитості Мар'ю Ляник, Анне Вескі. Я там попрацював 7 років і коли повернувся на Україну вже з якимось багажем знань, було бажання щось створити своє. І тоді, в важкі 90-ті роки, відкрилась перша приватна перукарня Мерлін. За словами Михайла, у роботі захоплює елемент творчості. А щодо тенденцій, до прикладу, жіночої моди, то все циклічно і актуальним залишається блондинки, балаяж. Додає, важливо усе добирати індивідуально. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.